конференцію і припадає така тема, як дослідження історії релігій на цих теренах, де відбувалося дуже багато подій. Всі вони пов'язані з подіями історії нашої держави. І я думаю, сьогодні ми почуємо багато цікавих доповідей, тому що їх заявлено більше 52, але я думаю, Анатолій Михайлович скаже, там знаєте, більше 50 доповідей, вони стосуються різних аспектів життя. І саме ось цей, ця історія ще в нас не була ні разу на конференції. Через те ми в цьому році і вирішили саме вибрати ось цю тему. Але перед початком роботи я хотів би надати слово колезі, людина, яка теж відповідає за нашу фортецю, яка відповідає за храм, відповідає за те, що в фортеці була духовність. Я хочу надати на слово нашому доброму другові, отцю Петру. Петро Леське, так прошу вас. Дякую, шановні учасники конференції. Не раз ми вже тут з вами збиралися в цьому залі, але сьогодні, скажімо так, тема говорить сама за себе, тому що духовність, релігійність – це є, напевно, найважливіше в житті. Тому що в житті проблеми, все інше, воно є завжди і кожного дня. А тіло, ви знаєте, воно є тлінне. А духовність і мистецтво, воно є вічне. Сьогодні ми, напевно, не будемо, я маю надію, що не буде якихось протистоянь по відношенню різних напрямків, православні, католики, протестанти, Київський патріархат, Московський, тому що у нас буквально 11 жовтня відбулося саме тут, на території Меджибіської фортеці, на території, на подвір'ї, відбулася загальна спільна молитва, міжконфесійна. Тому що зараз перебуває трошки така незгода в країні, і молилися за мир і спокій в Україні. Я думаю, що сьогодні буде мир і спокій в цьому залі. Наука – це є важлива справа. І кожен знає і повинен знати, що все відбувається тільки під натхненням Святого Духа. Навіть ці самі апостоли, які проповідували під дією Святого Духа. Ті, хто записали слова Біблії під дією Святого Духа. Так само я маю надію, що сьогодні Господь благословить всіх нас. І закликаю Боже благословення на всіх нас, щоб наша праця, плідна праця, відбулася добре, відбулася з Божим благословенням. Тому всіх ангела-хоронителя. Дякую. Дякую. Гарні такі слова, вони дійсно лукають до гарних вчинків. Сказав десь Петро, у нас тут буде мир і злагода, і взаєморозуміння. Але перед початком роботи я хотів би ще виконати дві місії. По-перше, це вручення квитка. Одного квитка? Одного. Не двоє, але один не давно получив. Ага, так. Вручення квитка з члена Національної спілки краєзнавців України, нашого теж старого друга, людини, яка не один раз приймала участь, чи майже кожен раз приймала участь в наших конференціях, це Володимира Степановича Мороза. Прошу, Володимир Степанович, підходьте сюди, я вже вибачаю, що в нас нема можливості так підійти, обніматися, цілуватися, але ми будемо по-робочому. І дійсно бажаю вам, щоб цей членський квиток, він надав можливості вам і натхнення ще більше працювати. А те, що у вас ще ідей, і запалу, і знань є, і вистачає, я думаю, це дійсно надає. Вітаю вас. Вітаю. Вітаю вам. Все. Але не йдіть. І
дирекція Державного історико-культурного заповідника Межиріч нагороджує вельмишановного Мороза Володимира Степановича за самовіддану працю і збереження пам'яток культурної спадщини та внесок утворення і розбудову історико-культурного заповідника Межибуш як культурно-освітнього та науково-дослідного закладу. Щиро вдячний, і дійсно це наше проєкт, але вітання. І не йдіть, щоб Віктора Степановича не піднімати. Такою ж грамотою нагороджується наш старий друг, але людина, яка, не дивлячись на всі перешкоди, не може пропустити ні одної нашої конференції, Віктор Степанович Мороз. Дякую вам, Віктор Степанович, і передаю вам нашу грамоту і нашу подяку від цієї душі. Прошу. Для мене тисячу раз це дорога нагорода чи визнання мого скромного внеску в діло, що це воно вручене на землі моїх предків. Я майже 42-43 роки живу в Дніпропетровську, і це кожен шукає могу бачити сніг і все таке інше, щоб прийти. Там вибачте, де земля моїх предків. Спасибі вам. І вам дякую, і ваш внесок в цих працях, друкованих працях, де весь час вони, як я кажу, пішив історію не тільки Межибуша, а й всієї України. Дякую вам. До нових зустрічей. Ми будемо старатися всі шукати приводи, щоб вам було як приїхати до нас. Ви ж найменші можливо. Дякую. Добренько. Так. Все тоді. Я думаю, що привітальні такі слова в нас закінчилися, переходимо до роботи, бо дійсно виступів багато і хотілося, щоб наші гості в першу чергу виступили. Слово передаю Анатолію Михайловичу Трембіцькому, заступнику з наукової роботи нашого заповідника, людина, яка дійсно є ініціатором, творцем і цих всіх конференцій. Прошу, Анатолій Михайлович. Шановні добродії, загалом заявилося на нашу конференцію 81 чоловік. Як ви бачите, сьогодні в залі я не рахував, але чоловік 30 більше на сьогодні. І тому давайте будемо поважати до друга і вкладатися 15 хвилин, щоб максимально ми побачили, почули те, що ви привезли сюди на нашу конференцію. Ну так сталося, що частина не приїхала, поважних людей, різні пари, ви бачите, погода сьогодні, добиратися. Тому сьогодні відкриття нашого засідання наукового ми доручимо молоді дослідниці із міста Хмельницького Крістіні Міхорінській. Прошу. Так.